Літо провели польотами, а осінь зустріли першими дзвониками. В запорізьких школах урочисто розпочався новий навчальний рік. Ми желаємо удачі всім випускникам, особливо 2020! Цей рік стане прощальним для учнів 11 класів. З сумом та ностальгією 11-Б 28-ї гімназії прийшов на останній у своєму житті перший дзвоник. І хоча вже майже дорослі діти усміхаються, проте поза камерою не приховують суму. І зараз про це ще нагадують білі бантики та уроки, які ще потрібно буде вивчити. А ось хто дійсно радий, так це першокласники. Дехто з малечі вже у 6 років має серйозні амбіції. Я не переживала і хотіла. Я хотела учиться самой хорошей профессии. Мы очень ждем, мы очень хотели в школу идти. У нас каждый день в летом, когда же в школу, когда же в школу. Собираться было легко, купили бантики, самое главное. Батьки схвильовані і тримають у руках зовсім не букети. Це цукертюте, шкільні пакунки у формі конуса. Всередині – солодощі та канцелярії. Подарунок від зайчика першачку. Традиція прийшла до нас із Німеччини. Спробувати європейські звичаї вирішили цього року і у цій гімназії. Я думаю, что это станет хорошей традицией. Вот детки приходят с таким нарядным букетом. Это называется кулек первоклассника. Вот родители все лето, наверное, занимались изготовлением этого кулька. Внутри сладости, внутри игрушки. Ну, то, что интересно вот будет ребенку. Внутри пенал, какие-то первые принадлежности. Після вже традиційного звуку шкільного дзвоника діти йдуть на перший урок миру. Там матимуть змогу познайомитись та поспілкуватись з новими вчителями та обговорити шкільний процес. Педагоги кажуть, на дітей чекає надзвичайно насичений навчальний рік. Этот учебный год у нас просто необыкновенный. Он у нас замечательный, юбилейный. Поэтому я думаю, что надежд очень много. Это будет год подведения итогов. Мы очень надеемся на этот наш выпуск. Здесь очень много талантливых детей, которые, я надеюсь, очень успешно закончат школу. Мы искренне желаем, чтобы все их мечты сбывались, а мы для этого создадим все условия. І поки нове покоління першачків буде засвоювати нові підручники, випускники обиратимуть майбутні професії та думатимуть над тим, як зробити рідне місто та країну ще кращими. Діти кажуть, хочуть та будуть працювати на батьківщині, адже Європа починається з кожного з нас.